Віддаю, друже, дивися це відео, отже хочеш бути в самому серці спортивних історій. Хочеш історію знати, щоб перемоги здобувати. Ти влучив у ціль. Спортивний родовід – це унікальний проєкт. Це скарбниця зі збереження історії тіловиховання, спорту та олімпійського руху як національної пам'яті українського народу. Спортивний родовід – саме тут живе твоя історія. Добрий день, вітаю вас, дуже радий зустрітися з вами. Сьогодні хотів би розповісти про цікаві речі з історії спортивного руху України, не лише в Україні, а й за кордоном. І якраз така тема, я думав, підбирав, щоб зацікавить, і це, власне, топові ювілеї українського спорту 2020 року. Ми вже в 21-му, але це буде не завдання. Я вже трошки забігаючи наперед скажу, що це буде таке завдання маленьке для магістрантів, тому що щось цікаве вони теж, я думаю, пошукають, і для них буде такий пошуковий розвідка, таке дослідження, їх теж зацікавить цим. Але дуже багато ми маємо ювілеїв, і відверто вам скажу, що коли спостерігав за всіми новинами, там, за всіми не вдасться спостерігати, звісно, але тільки там в соціальних мережах, в Ютубі, на телебаченні, по радіо, не завжди про них згадували і в Україні, і за кордоном. Хоча ми маємо з вами феноменальні речі, це такі ювілеї, про які сьогодні розповім я. І будуть питання, теж задавайте, можливо, просто ми глибше про те чи інше там ювілей поглибимося, детальніше про нього зупинимося. Я собі отак, їх у мене, мабуть, понад 20, я собі їх роздрукував, щоб не забутися, бо багато і дат, і багато різних назв спортивних товариств і тому подібне, і так далі. Я включив сюди ще не тільки ювілеї, як спортивних організацій, товариств, а й і постаті спортивні, які теж в минулому 20-му році їхній був ювілей від народження, від дня смерті і так далі. Тобто, в такому контексті. Тож розпочну з на даний час, на 2020 рік, найдавнішої такого ювілею. Це доволі масштабний такий. Планувався, до речі, це 200 років плавання в Україні. В минулому році, 2020-му, ми мали б на всеукраїнському, на державному рівні відзначить би 200-річчя плавання в Україні. І що цікаво, я, ведучи програму на емігрантському радіо, запросив був президента Федерації плавання, пан Власков, і він якраз цю, я сам по суті не знав цього, чесно кажучи, як соромно, ще не докопався, не дослідив цю ще плавання, зокрема. І він мені говорить, що Олексій, цьогоріч класно, є такий ювілей, 200 років плавання в Україні. Він мені показав, які там в архівах знайшли у Львові перші джерела, що дійсно там в 1820 році у Львові там започаткувалось там і басейн, і плавання, відкритим було, такі, до речі, цікаві речі. Він говорив, що вони планували це зробити такому на державному рівні. Враховуючи, що і карантин почався, і інші такі моменти, то, напевно, і не вдалося. Цікаво було б з паном Ласковим поговорити, що вдалося зробити з відзначення цього ювілею. Я вам скажу, 200 років для виду спорту в Україні, то це вражаюча дата. При тому, що сучасний спортивний рух організований, він почався з середини 19 століття. Середини 19 століття. Тобто, 200 років це ще за організовані рухи в цілому на планеті Земля. Це теж доволі цікаво. Далі наступна дата теж доволі така вражаюча. 155 років з дня народження Миколи Рітера. Можливо, чули про Миколу Рітера і знаєте, напевно, про Миколу Рітера. Це один з найперших етнічних українців, який долучився до відродження сучасного олімпійського руху. Якщо Олексій Дмитрович Ботовський долучився тим, що товаришував і підтримав ідею П'єра де Кубертена по відродженню і був залучений до першого складу Міжнародного олімпійського комітету ще в 1894 році, був присутній, до речі, Ботовський на іграх першої олімпіади в Афінах в 1896 році, він був в статусі члена Міжнародного олімпійського комітету.
А от Микола Рітера, він був учасником цих ігор, але ну шкода в тому, що він приїхав в Афіни, записався, подав заявки, брав участь в відбіркових змаганнях, але у фінальних не продовжив змагання. Там декілька причин він називав. Він потім, до речі, став і журналістом. Він одразу в Афінах почав писати статті про перебіг подій в перших ігор Олімпіад 1896 року. І в газеті «Київлянин» за цей рік, там є ці статті, в інтернеті, якщо не помиляюсь, є, можна з ними ознайомитися. Тобто він, крім того, що приїхав спортсменом брати участь в Олімпійських іграх, він потім ще став і спортивним журналістом, до речі. Ну, в нього були свої причини, він три називав, чому він далі не продовжив. Хоча він в трьох видах спорту потрапив у фінальну частину, щоб змагатися, ну, на жаль, далі не продовжив. І, ну, по суті, напевно, ми з вами, от Україна, втратила якісь олімпійські нагороди, і ми б з вами вже історію нашого олімпійського руху не лише стільки з 1952 року вели, або, наприклад, з 1990 чи 91-го. Бо інколи я от в своїх студентах теж питаю, з якого року, на вашу думку, олімпійський рух в Україні почався, сучасний мається на увазі. То, ну, різні роки називають і не завжди назвуть одразу, там, наприклад, 1894 рік, по суті, тоді, коли Бутовський був прийнятий в перший склад Міжнародного олімпійського комітету. Ми маємо з вами цим пишатися, тому що на той час, на жаль, нашої незалежної держави не існувало. Ну, ті представники, спортсмени чи функціонери спортивного олімпійського руху, вони мали українське коріння, українське походження. Тому от в 20-му році ми відзначали 155-річчя від дня народження Миколи Рітера. Ще одна цікава така постать – це 130 років з дня народження Петра Франка. Найчастіше Петра Франка, ну, особлюють як там письменника, сина Івана Франка, все, що пов'язано з там, можливо, з літературою, як і його брата Тараса Франка, з військовими діями, з Першою світовою війною, участь його у лавах українських січових стрільців, в те, що він там він очолював не легіон, а ну, за часів УНР формувалась ескадрилля там з літаків і так далі. Ну, військовий термін там є спеціальні такі. І він очолювався, то він був пілотом. А в меншій мірі про нього згадують як про доволі відомого і такого спортивного діяча. Він багато писав статей і в газетах, і виступав, і, до речі, дуже часто писав про різні види спорту, не лише тільки про гімнастику, або як руханку, як на той час говорили. До речі, це теж доволі цікава річ, що в Галичині, в Західній Україні, в 20-30-х роках була поширена і використовувалась своя така доволі цікава термінологія, яку розробив Іван Миколаївич Боберський поряд із Франком і іншими однодумцями. І вони її впровадили, вона там інтенсивно вживалась і в засобах масової інформації, преса, і в підручниках. Ну, ми зараз її не настільки використовуємо, але вона доволі цікава. Руханка, гімнастика, копний м'яч, сітківка, наколесництво, лещитарський спорт і так далі. Це ще одна доволі цікава тема, про яку слід розглянути. Можливо, на майбутнє ми про це теж поговоримо. Доволі цікаві моменти є. От 20-й рік, от такий доволі ювілейний, з дня народження Петра Франка. Далі, 130 років з дня народження Степана Гайдучка. Представник Львову, Західної України. Теж провідний, він професор, професор медицини, теж був у лавах українських січових стрільців, долучився до сокільського гімнастичного руху, до спортивного руху. Вони були серед засновниками багатьох спортових, бачите, я використав термін спортовий, тобто ми говоримо спортивний, ми на той час говорили спортові товариства, спортовці, спортових товариств, зокрема спортове товариство «Україна», яке було створено 1911 році у Львові. І це вже така підсказка, як щодо завдання магістрантам. Ми будемо, ну, таке завдання буде вам зібрати, знайти матеріал щодо топових, ну, можливо, і не топових, як назвати це можна, ювілеїв українського спорту 2021 року. І от така маленька підсказка, що цьогоріч, 2021 року, ми маємо з вами відзначити 110 років
з часу заснування спортового товариства «Україна». Я, до речі, спілкувався з паном Олександром Фатуйма. Він є головою ФСТ «Україна» в Івано-Франківщині. І ми теж про це обговорили, і він дуже активно відстоює цю ідею, щоб відсвяткувати, відзначити 110-річчя. Бо відверто, знову ж таки, скажу, що 100-річчя такої знаменної події, як створення спортового товариства «Україна», воно пройшло малопомітним. Літній ювілей в Україні пройшов майже про нього ніхто не чув. І є згадки в інтернеті, в пресі. Це не те, щоб відзначить століття такої події. Якраз Степан Гайдучок, Петро Франко, і Боберський, і інші представники Західної України, вони долучилися до створення цих організацій, і теж заслуговують на увагу. Далі, наступний ювілей – це 100-річчя Українського спортивного клубу «Довбуш» з Чернівців. Це теж доволі цікаво, що, власне, історія цього товариства теж доволі цікава, карколомна, і драматична, і позитивна, яскрава, і трагічна, тому що після приходу комуністичної влади в Західну Україну, то товариство «Довбуш» було заборонено, воно продовжило своє життя тоді вже в еміграції в Німеччині, і ми про це теж з вами далі, я вам розкажу. А після того, як багато українців вже переїхало з таборів DP, тобто Dispersion Placement, переміщені особи, в різні країни, в США, в Канаду, Австралію, в інші, то товариство «Довбуш» в Німеччині, воно було розформоване, а потім створили вже його в Нью-Гейвені в США. І що цікаво, що в 2018 році воно було відновлено і зараз діє в Чернівцях. Теж цікаво дуже, і вони там мають футбольну команду і розвивається, і планували в минулому році так масштабно відсвяткувати і конференцію наукову, і різні заходи, різні там локації, там такі моменти, щоб відсвяткувати цей ювілей. На жаль, карантин завадив цьому. Далі, 100-річчя участі українських соколів у Всесокільському здвизі у Празі. У 1920 році дійсно українці представляли під своїм прапором окремою делегацією. Всесокільські зйоти – це на кшталт Олімпійських ігор. Олімпійські ігри, вони масштабні, глобальні, і програма змагань, і кількість учасників, і країн-учасниць набагато ширша і масштабніша. Але всесокільські зйоти, вони орієнтуються, вони проводяться в Празі, і, до речі, останній з них відбувся у 2018 році, вони що 6 років відбуваються. У 1920 році делегація українців, яку очолював професор Смальстоцький в одностроях сокільських, брали участь в урочистій ході під українським прапором. А ви знаєте з історії, що це були буремні події національно визвольних змагань українців, боротьби українців за свою незалежність і взагалі 1917-1921 роки, вони пов'язані більше з військовими подіями, політичними подіями, ніж зі спортом. Але в цей час дуже багато цікавих моментів відбувається в Україні. Для магістрів спортивної журналістики буде цікаво, що в 1918 році в Україні видавались два спеціалізовані журнали. В Києві був «Южний спорт», видавався. І в Катеринославі видавався «Катеринославський спорт». Це доволі цікаво, тому що це рідкісні. І два екземпляри цих номерів знаходяться в Києві. Більше я в кого питав теж колекціонерів, в приватних колекціях, в архівах, то їх нема. Але в Києві вони є, і це два екземпляри по одному номеру. Більше, на жаль, я не зустрічав, можливо, десь є ще, але це унікальна річ, яку слід би було дослідити, тому що там дуже багато цікавої інформації зберігається. Так, наступне, знову ж таки, 100-річчя створення Всеукраїнського олімпійського комітету. Це теж доволі цікава річ, про яку в Україні з різних причин, я неодноразово про це наголошував, що чомусь забулись. Найчастіше ми говоримо про створення Національного олімпійського комітету в 1990 році, і про це ювілей я теж трошки далі скажу. Але виявляється, що в Україні, на той час це вже була УРСР, був створений Всеукраїнський олімпійський комітет.
І були створені в губерніях його відділені в Харкові, в Полтаві, в Дніпрі, тоді як Ярослав ще був в Києві, діяли губернські олімпійські комітети. На кшталт Київський олімпійський комітет, Харківський олімпійський комітет. А Харківський олімпійський комітет взагалі був створений в 1919 році. Але, на жаль, в чомусь з різних причин, ну, в мене є на це відповіді, ну, зараз я не буду на цьому зупинятися, відповіді на те питання, чому ж ну, в Україні ми не святкували і не відзначали, і чомусь ми найчастіше просто забуваємо про це. Але дійсно століття створення Всеукраїнського олімпійського комітету. Далі, наступна дата – це 90-річчя Національного університету фізичного виховання і спорту України. В минулому році дійсно ми відзначали, створений він був у Харкові в 1930 році. Далі, 80-річчя Івано-Франківський фаховий коледж фізичного виховання Івано-Франківський. Теж вражаюча дата, вже по навчальним закладам ми так пішли. 75 років Рада фізичної культури. Цікава структура, це була створена в Німеччині. Я вже вище сказав, що були в переміщенні особи після Другої світової війни, які з різних причин змушені були покинути свої дома, батьківщину, і вони опинилися в таборах військовополонених, здебільшого в Німеччині, ну, в Західній Німеччині. Да? І вони створили там, ну, вони декілька років там проживали, десятиріччями, і вони, звісно, що ну, життя тривало, і, зокрема, створювали різні спортові товариства. І ці спортові товариства настільки поширили, що виникла ідея створення керівного органу. От якраз це Рада фізичної культури, вона і стала тим, тією організацією надбудовою, яка регулювала життя українських спортсменів в ну, після Другої світової війни в Німеччині, зокрема. Далі, 75 років, і ось тут я вам зараз ну, продовження ДП, да, ви знаєте, що в 48-му році, в 1948 році в Німеччині відбулася Олімпіада ДП. Ну, чули ви таке, тобто Dispatching Plation, тобто переміщені особи. Не тільки українці подали ініціативу, а до учасників долучилися і литовці, і вірмени, і словаки, і так далі. Там різні були національності, брали участь там спортсмени з різних товариств. Але, от що повертаючись до ювілеїв, то крім Ради фізичної культури, в різні роки, але це ювілеї 75-річчя, я зараз перерахую, не зупиняючись на детально на цих товариствах, тому що, ну, але це дуже цікаво, і в інтернеті є про це інформація, є навіть альманах Ради фізичної культури, і можна в електронному вигляді він є, можна ознайомитися з діяльністю цих організацій українських. Я просто перерахую їх, їх дуже багато. До речі, цьогоріч, 2021 рік, я собі вже тут теж виписав, підготував, то ну, близько 15-20 українських спортових товариств, які були створені в Німеччині після Другої світової війни, вони теж відзначають 75-річчя цьогоріч уже, 2021 року. Я тут декілька назву. Це українські спортові товариства, такі як, наприклад, Лев, Буревій, Дністер, Зоря, Січ, Сокіл. В різних містах Німеччини. Це Карсфельд, Ноймарк, Ашафенбург, Бад Верісгофен і так далі, тому подібне. Там їх близько 15-20, тобто це ті роки, коли було, вони відзначали в минулому році свої 75-річчя. На жаль, цих товариств зрозуміло, що вже їх не існує. Хоча, до речі, у Фейсбуці є і сторінка фізкультурно-спортивного, чи тому, що спортивно-культурного товариства «Україна». І воно знаходиться в Німеччині, і вони теж себе позиціонують як нащадки, власне, спортового товариства «Україна», яка була створена у Львові в 1911 році. Тому в Німеччині теж є і зараз. Зараз спортивні товариства, які ну, українські створені. Так, далі. Наступна дата – це 70 років створення українського спортового осередку «Тризуб» у Філадельфії в США. Унікальна річ теж. На території США чи Канади було створено дуже багато різних спортових товариств, які частина з них нині, по наш час нині діючі. Була і четверта хвиля, тобто там в 90-х, 2000-х роках вже нові товариства, ну, зокрема, футбольні створювались. Є і їхні сайти в інтернеті, є і в Фейсбуці їхні сторінки. Тобто, ну, можна з ними ознайомитися, спілкуватися, знайомитися. Вони ведуть свою активну діяльність.
Щодо Філадельфії, це доволі, і в тому числі до Тризубу, це доволі унікальна річ, тому що вони чи не найактивніші на Північній Америці. Ну, я приведу тільки такий приклад, що в 1936 році, це ще одна буде вам підсказка, вже як ювілей цьогорічний, в 1936 році в Філадельфії, я тут акцентую увагу, власне, на місті Філадельфія, була проведена перша українсько-американська олімпіада в 1936 році. А ви тепер замітьте, я вам попередньо сказав про олімпіаду ДП в 48-му році, а тепер у нас є інформація, ви знаєте, що в 36-му році. Щось нагадує, якась асоціація, да, одразу виникає з Олімпійськими іграми, так? 36-й рік Берлін, ми тут Філадельфія, 48-й рік в Мюнхені, Німеччина, і 48-й рік в Лондоні, Велика Британія. Тобто ці змагання, вони організовувалися не як альтернатива в часі бойкоту Олімпійських ігор 80-84-х років. Ні, вони організовувалися як ті, що йдуть паралельно з Олімпійськими іграми. Тобто ці змагання організатори хотіли, щоб суспільство теж побачили, знали, що якщо якісь спортсмени і не виступають в Олімпійських іграх, а ми знаємо з вами, що МОК доволі по-різному ставиться за всю свою історію існування, МОК по-різному трактує, ну, начебто, одні ті ж самі ситуації. От як, наприклад, в 2016 році, ви знаєте, що поряд з національними олімпійськими командами виступала ще одна команда. Вперше в історії виступала, хто, можливо, знає, хто пам'ятає, яка виступала команда, не під своїм прапором, зрозуміло, було вперше в історії міжнародного олімпійського руху. Це було вольове рішення, ну, навіть політичне рішення Міжнародного олімпійського комітету. Виступала команда біженців. Вперше. Там було 8 чи 7 спортсменів, здебільшого з Близького Сходу. Вони виступали під олімпійським прапором, там гімн олімпійський лунав. Але 2016 рік, це МОК зробив, просто він, напевно, себе пересилив, або щось змінилось кардинально. Чому? Тому що до цього часу, впродовж 50-х, 60-х і ще раніше, 70-х, 80-х років, в МОК постійно звертались різні спортивні організації щодо того, щоб атлети, які вимушені емігранти, які з різних причин не повертаються на свою батьківщину, щоб вони окремо брали участь. І українці теж, до речі, звертались, починаючи з 52-го, навіть в 36-му році, зокрема, представники Довбушу звернулись до організаційного комітету Олімпійських ігор в Берліні тим, щоб українці окремо брали участь в Олімпійських іграх. Ну, їм дали відповідь, що ви маєте створити національний олімпійський комітет, і тоді дійсно організаційний комітет може вас допустити. Ну, тоді Буковина була в складі Румунії. І румунська влада, як і радянська влада, як і польська, як і чехословацька, вони абсолютно не допускали для того, щоб українці були самоідентифіковані. Тобто участь у міжнародних змаганнях під своїм прапором – це вже йде, як би мовити, геополітичне визнання народу, нації, якої нема незалежної країни, розумієте? Тобто це був би такий прояв, крок до незалежності, самостійності. І ті країни, вони цього не бажали. І, відповідно, українці, зокрема, в 52-му році, в 56-му році був створений Український олімпійський комітет напередодні ігор в Мельбурні. Очолив його генеральним секретарем став Осип Зінкевич, теж доволі відома постать за кордоном і в Україні. Зокрема, видавництво «Смолоскип», можливо, ви знаєте, або співпрацюєте з ними, то представництво і є в Канаді, і зараз в Україні є. Так от, вони неодноразово писали меморандуми, листи до президента Міжнародного олімпійського, до президентів, до різних, там, кожні ігри олімпіад, літні, зимові, вони писали до членів НОК, МОК і так далі. От ці листи не були просто даремно. В 57-му році на черговому засіданні членів Міжнародного олімпійського комітету, не сесія була, це не конгрес, звісно, це було таке, як чергове засідання МОК, але, тим не менш, було прийнято рішення, і офіційна відповідь президента МОК Ейвері Бренджиджа звучала так, там два пункти було. Перше, це те, що українці дійсно мають право, МОК з радістю прийме і дозволить брати участь в Олімпійських іграх українцям окремою командою. Але друге було тим, що створіть свій національний олімпійський комітет. І де мається створити? Створить в Україні. А так як Україна це була УРСР в складі Радянського Союзу,
режим централізований, а на той час вже існував Олімпійський комітет СРСР, і тут доволі цікаво, бо інколи плутають і маніпуляція відбувається. Національний Олімпійський комітет СРСР чи Олімпійський комітет? Точніше називати Олімпійський комітет СРСР. Національного комітету Олімпійського комітету СРСР не існувало. Було 15, по суті, незалежних республік, ну, по Конституції, по суті, а по факту вони були не незалежні. І українці, отримавши відповідь, емігранти, еміграція, отримавши відповідь, що да, ми приймемо вас в олімпійський рух, в олімпійську сім'ю, створіть НОК. Ну, вони ж не могли в РСР створити. А представники Радянського Союзу в Олімпійському комітеті, вони, звісно, що заперечували і ну, цю ідею, як могли, тільки і заборонили, тобто, ну, і МОК далі не здвинувся. Тобто, політично на той час політичної сили, політичного вольового рішення МОК не прийняв, не допустивши українців. В цьому часі, щоб не бути так, як би мовити, зовсім голословим, що скажуть, Олексій Олексійович, ви тільки про українців говорите, ви пам'ятаєте, що в 56-му році сталося в Угорщині, да? Коли в тому числі і угорські війська, ну, прокомуністичні, і радянські війська були введені, і все то волевиявлення угорців щодо прозахідного, капіталістичного далі устрою, він був, ну, угорці були позбавлені. В Мельбурні поїхала, ну, доволі значна чисельна збірна Угорщини олімпійська, але багато з угорців не повернулись до себе на батьківщину. Вони таким чином протестували проти тих дій, проти режиму, який був в Угорщині. І ось якраз угорські атлети, які були в еміграції, вимушені були в еміграції, вони теж створили Угорський олімпійський комітет. І вони теж звертались до Міжнародного олімпійського комітету, щоб їхня команда, тобто угорці, брали окрему участь від комуністичної Угорщини в Олімпійських іграх. Але Міжнародний олімпійський комітет це питання розглядаючи, ну, не дав їм ніякого. Ну, відповідь, напевно, давали, ну, результату не було. Це до того, що в 2016 році, да, МОК прийняв волеве рішення і дозволив брати участь спортсменам, які не можуть з різних причин брати участь своїм прапором в Олімпійських іграх. Збірна мігрантів, тобто біженців, ну, назвали збірна біженців. Тобто еміграція, біженці, напевно, у них по-різному трактується це. От такий цікавий випадок трапився і в 2016 році, але він має ще, знаєте, коріння таке історичне. І на тлі цього можна ще багато розповідати таких цікавих моментів. Ну, вже далі підемо. От щодо Філадельфії повертаємося. От 70 років український спортовий осередок Тризуб був створений. В 2006 році відбулася у Філадельфії перша українська американська олімпіада. Ну, направду, треба сказати, що вона була і остання, тому що, ну, організатори планували перша, друга і так далі. Але на тривалий час це призупинилось. Вже у Філадельфії відбулася вільна олімпіада 1984 року. Вибачте, не 84-му році не в Філадельфії, а в Етобіку відбулася. А наступна олімпіада українська діаспора відбулася в 1988 році у Філадельфії. І одним із співорганізаторів цих змагань були теж товариство «Тризуб» поряд з Українською спортовою централією Америки і Канади. А ще наступні олімпіади, діаспорна українська олімпіада відбулася в 2000 році в Філадельфії і також в 2008 році. Тобто продовження цих олімпіад української діаспори, вони мають свою традицію. І знову ж таки, ви помітили, які роки. Тобто роки, крім 2008 теж в Пекіні відбувались Олімпійські ігри. Тобто вони, як би мовити, поєднували їх з міжнародними олімпійськими змаганнями. Далі така дата, це в нас 65-річчя, і я вже сьогодні щойно про це сказав, організація Українська спортова централь Америки і Канади. Дійсно, у минулому році вони відзначали 65-річчя цієї організації. Тобто, я повторюсь, що в США і в Канаді, наскільки після Другої світової війни еміграція, це була третя хвиля, багато українських спортсменів переїхало і акту такого, що, ну, життя оживилось і почали створюватися різні спортові товариства. І коли їх стало доволі багато, то було вирішено, що треба, ну, створити організацію, яка б здійснює координацію, управління діяльності, ну, зорганізувала українську громаду спортивну в США і в Канаді. І от я сьогодні теж я писав і сказав, що пан Мирон Биць, який є нині президентом УСТАК, на жаль, ну, по часу він не зміг приєднатися, а він би нам би розповів би цікаві речі, тому що УСТАК діє і зараз.
вони дуже сильно допомагають Україні, особливо на межі кінця 80-х, початку 90-х років. Українська спортова централь Америки, Канади поряд з українською громадою, вони просто влили сотні тисяч доларів, вони оплачували перельоти, вони оплачували різний спортивний інвентар, вони оплачували внески національних спортивних федерацій, вступ в міжнародні спортивні федерації. Тобто вони приймали українців. Вони в 96-му році вони взагалі створили унікальні умови для адаптації, для тренування українських атлетів. Напевно, не даремно, що 96-й рік був просто феноменальний. І ви знаєте, що 23 нагороди, серед яких 9 золотих, так? І в неофіційному командному заліку Україна, яка вперше на літніх іграх Олімпіад брала участь самостійною командою під своїм прапором, зайняла 9 місце. Уявіть собі, понад 190 країн світу брало участь, і українці продемонстрували феноменальний результат. Більшість експертів скажуть, що ми ж тягнемо ще, в нас це традиції системи підготовки, матеріально-технічного забезпечення, кадрового забезпечення, ще з радянського часу. Так. І ми теж погоджуємося. І зараз це ще залишається. І ми не відкидаємо це, тому що це наша історія. Але поряд з цим ми маємо теж і відверто подивитися в очі і сказати, що, ну, вибачте, ну, тут ще й величезна заслуга і українців в США і в Канаді, тому що вони просто, ну, нянчились з українськими атлетами. Я вам розповім таку ще цікаву історію, що, яка буде пов'язана з 76-м роком. То в 1996 році до українських спортсменів, це були водні види спорту, змагання байдарки і каноє, приїхав з Канади Іван Хараламбі. У нас зараз менше хвилини, скоро вимкне, ну ми через тоді перезайдемо. Іван Хараламбі з Канади, він приїхав в Атланту для того, щоб поспілкуватися з українськими атлетами. Він допомагав їм порадами, він допомагав їм з тренуванням, він допомагав їм з перекладами, спілкуванням. А цікава історія, знаєте, в чому? Не в тому, що він приїхав, це просто феноменально, що він приїхав з Канади в США і допомагав українським атлетам, а в тому, що в 76-му році він, виступаючи за збірну Румунії, він виступав за збірну Румунію, він у свій день народження, йому мало 21 рік, він покинув Олімпійське селище і попросив політичного притулку у Канаді. Уявляєте собі? Тобто родина, батьки залишились в Румунії. Ми знаємо, що відбувалося з тими атлетами, і не тільки атлетами, і політичними діячами.